На Закарпатті на кордоні водій мікроавтобуса здав пасажира, якого пообіцяв незаконно взяти на борт. Правопорушник прибув пункт пропуску пішки. Він нишком підсів у мікроавтобус, який їхав в Словаччину, коли решта пасажирів проходили паспортний контроль. Прикордонники встановили, що правопорушник познайомився з водієм на АЗС перед пунктом пропуску, де вони й домовилися про план подальших дій. Відповідно до задуму, ухилянт мав дочекатися завершення контрольних процедур і сісти в мікроавтобус разом з іншими пасажирами. Все йшло за планом, але коли прикордонники помітили правопорушення і наблизилися до автобуса, водій транспортного засобу погнав ухилянта геть, вибіг до правоохоронців і вказав на учасника оборудки, за яку, до речі, мав отримати 4 000 гривень. Після встановлення всіх обставин їх обох буде притягнуто до відповідальності.